всім святом. Всі готові? Можна починати брифінг? Насправді Службі безпеки вдалося попередити серію з 15 терористичних актів, які планувалися на території Франції напередодні та під час проведення чемпіонату з футболу, чемпіонату Європи, який має розпочатись 10 червня 2016 року. В грудні 2015 року нам стало відомо про те, що в Україну прибув громадянин Франції, який під виглядом волонтерської діяльності почав встановлювати контакти з рядом представників військових формувань на сході нашої держави і обіцяв привозити волонтерську допомогу, обіцяв привозити спорядження і багато чого іншого. Але в процесі подальшого спілкування він почав проявляти інтерес до того, чи можна в Україні закупити зброю, вибухівки і інші засоби ураження.